Доброго ранку, 8.30. Я Поділля, випуск новин. В студії ведуча Світлана Поробок. Дорожньо-транспортна пригода сталася в Хмельницькому вночі. Старший інспектор патрульної поліції в області Людмила Чернилевська розповідає, водій був за знаками алкогольного сп'яніння, загиблих і травмованих немає. Усього на території обслуговування служби патрульна поліція виявила 3 нетверезих за кермом – у Хмельницькому та на автодорозі М-12 Стрій-Знам'янка. На службу 102 надійшло 62 виклики. Зі слів інспекторки, більшість з них – скарги на порушення тиші, розпиття алкоголю в громадських місцях та сімейні конфлікти. Порушень правил дорожнього руху патрульні за ніч зафіксували 47 випадків. Склали перший протокол щодо перевезення водієм дитини без автокрісла у Хмельницькому. Про це розповідає поліцейське управління патрульної поліції Хмельницької області Роксолана Вавренюк. Нагадаємо, з 20 листопада в Україні почав діяти закон, яким передбачається відповідальність водіїв за порушення правил перевезення дітей у транспортних засобах. У ЗМІ його охрестили законом про автокрісла. Як дотримуються букви закону хмельницькі водії і що думає з цього приводу пасажири, дізнавалася моя колега Неля Шпулак. Першого водія, якому виписали протокол за перевезення дитини без автокрісла, зупинили за порушення правил дорожнього руху, розповідає поліцейське управління патрульної поліції в Хмельницькій області Роксолана Вавренюк. Патрульні зупинили за порушення правил дорожнього руху транспортний засіб «Мерседес» під керуванням водія 81-го року народження, у ході спілкування в якого виявили явні ознаки наркотичного сп'яніння. Крім цього, водій перевозив дитину без спеціальних засобів, що дають змогу перестрибнути за допомогою ременів пасивної безпеки на передньому сидінні автомобіля. Патрульні також задокументували даний факт та склали на чоловіка постанову за частиною 10 статті 121 КУпАП за порушення правил перевезення дітей. Хмельничанка Оксана Антонюк до нового закону ставиться позитивно. Каже, він стосується безпеки її дітей. Прийняттям цього закону я відразу ж задумалась про те, яким чином буду перевозити старшого сина, тому що він ще по зросту не перевищує 145 сантиметрів, але зі свого дитячого автокрісла він вже давно виріс. Тому задумалася про придбання бустера. Це дозволить йому і безпечно знаходитися в автомобілі, і не порушить його зручність. Виконання так званого закону про автокрісла службами таксі – питання досить складне, каже голова Хмельницького обласного осередку профспілки таксистів України Юрій Пилипчук. За його словами, цей закон суперечить деяким попереднім нормам правил дорожнього руху та потребує додаткових роз'яснень щодо його виконання. Ми вважаємо, що цей закон ще треба розглядати, переглянути, переформатувати, підлаштувати під умови ринку, під умови цього саме сервісу таксі. Ми готові приймати участь в його реалізації. Тому як цей закон, як цю норму внідрити, застосувати до теперішніх умов ринку, про це треба дуже-дуже і дуже довго думати і готувати, перш за все, клієнтів. Ми готові закупити крісла і так далі. Це не є проблема. Як це має виглядати? Таксисти почнуть встановлювати автокрісла та бустери тоді, коли їхні клієнти почнуть це вимагати. Адже попит породжує пропозицію. Так вважає хмельничанка Інна Мельник, мати 2 дітей, яка користується послугами таксі. Зараз ще тільки ціновведення почалися, і не всі таксі-служби можуть мати автокрісла. Але мені здається, що це потрібно, тому що безпека дітей є понад усе. В Німеччині 20 років тому теж запроваджувалася ця реформа і теж було дуже багато галасу. Але ті служби таксі, які закупили автокрісла, які давали можливість своїм пасажирам ними користуватися, вийшли на вищий ступінь обслуговування і ними почали користуватися частіше. Відповідальність за порушення правил перевезення дітей у транспортному засобі несе водій, каже поліцейське управління патрульної поліції області Роксолана Вавренюк. За дане правопорушення передбачається відповідальність за статтею 121 КУпАП, а саме з накладенням штрафу на водія у розмірі 510 гривень, а за повторне протягом року правопорушення – 850 гривень. Обладнувати свій транспортний засіб дитячим автокріслом не обов'язково, каже адвокат Богдан Ткачук. Але додає, автомобіль має бути обладнаний спеціальним засобом. Обходити закон ніхто не рекомендує, оскільки стоїть питання про безпеку життя та здоров'я дітей. Однак його треба знати і розуміти для того, щоб
буквально зрозуміти те, що автокрісло купувати не обов'язково. Це може бути інший замінник. За словами Роксолани Вавренюк, поліцейські наразі не проводять спеціальних операцій із виявлення водіїв, що порушують правила перевезення дітей. За її словами, згідно з нововведеннями та внесенням змін до законодавства, патрульні часто проводять з водіями профілактичні бесіди. Неля Шпулак, Іван Мовчан, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Сьогодні з 10 години ранку до опівночі в обласному центрі будуть перебої з водопостачанням. Про це сказав директор комунального підприємства «Хмельницьводоканал» Віталій Кавун. За його словами, працівники підприємства виконуватимуть ремонтні роботи на Чернелівському водогоні, який знаходиться в Красилівському районі. На цьому наш випуск завершено. Я передаю слово колегам із ранкової програми і чекатиму нашої зустрічі о 13:30. На все добре!